Постраждали під час ракетної атаки по Одесі. Близько 10 вечора у середу росіяни вчергове вдарили балістикою. Велика пожежа зайнялася на складських приміщеннях пошти. Більше вже готова розказати наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона з нами на прямому зв'язку. Ольго, вітаємо тебе. Як довго рятувальники гасили пожежу і що зараз ти бачиш на місці події? Богдане, вітаю. Власне, так, дійсно, ми зараз перебуваємо на місці події, і рятувальники ще досі повністю не загасили пожежу. Як бачите, вони продовжують працювати, так її локалізували. Утім, досі з'являються невеличкі осередки пожежі, тож їх намагаються приборкати. Власне, тут на місці понівечені повністю складські приміщення. Тут розташовувалися і складські приміщення нової пошти, і одне з відділень, доволі велике відділення. На момент атаки тут було приблизно 900 відправлень, а всі вони знищені повністю, їх невдовзі відшкодовуватимуть людям. Також тут на момент удару перебувало 18 працівників нової пошти. На щастя, люди встигли швидко зреагувати, тільки-но дали сигнал повітря. Повітряної тривоги. Варто зазначити, що від сигналу повітряної тривоги до моменту удару пройшло менше 3 хвилин приблизно. Втім, вони встигли перейти в укриття, працівники не ушкоджені. Утім, поранення дістало 14 людей. Один з них перебуває у середньому стані. Він наразі в лікарні, лікарі готуються його оперувати. Щодо пошкоджень, вибуховою хвилею потрощило вікна в будинках, що розташовані неподалік. Тут є доволі такий густо заселений мікрорайон. Також потрощило її адміністративні будівлі, офісні приміщення, складські. Повністю зруйноване, повторюся, відділення нової пошти. Нині продовжують працювати рятувальники. Студія. Дякую, Ольга Дунська, про наслідки атаки. На зв'язку з нашою студією Сергій Брачук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Брачук, вітаємо вас. Вітаємо. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги. Героям слава. За яким сценарієм розгорталася вчорашня атака, до яких наслідків вона у підсумку призвела? Ну, власне, традиційно для цих днів, по-перше, балістика, територія тимчасово окупованого Криму. Ворог знову намагається завдавати ці 2 дні точкові удари. 29 квітня він робив це з використанням касетного боєприпасу. І, власне, бачимо, що це вже навіть не тактика подвійного удару, це навіть потрійний удар, якщо ми говоримо про ті 3 ракети, що були напередодні. І, власне, чергова атака вечірня, вона призвела до того, що зайнялися складські приміщення, зокрема пошти. Знову атака по цивільному об'єкту, по цивільній інфраструктурі. Слава Богу, що обійшлося цього разу без загиблих людей. І, до речі, сьогодні Одещина, знову у нас день жалоби. Тобто ми бачимо, що терор саме мирного населення, він продовжується. Ворог намагається бити по житлових кварталах і бити цілеспрямовано. Тобто терор, суто терор, і ворог намагається психологічно не просто натиснути на людей, фізично в тому числі, з використанням балістики, а власне впливати на ці емоційні настрої, які, звичайно, після таких обстрілів вони є і тривожними, але не панічними. Хоча панічність – це якраз те, що ворог хоче досягнути. Власне, які вплинути, в тому числі, на економічний потенціал нашого регіону, нашого міста. Це зрозуміло, що Одещина посідає вагоме таке місце в обороноздатності нашої держави. Тому б'ють, тому намагаються не пробачати, в тому числі, Одесі нашої українськості. І, власне, у них є свій такий, знаєте, сакральний календар, і вони його дотримуються в тому числі. Пане Сергію, ми пам'ятаємо, що раніше ворог дуже часто бив по Одесі, зокрема по припортовій інфраструктурі, саме протикорабельними ракетами «Оніксами». Зараз ми бачимо 3 дні поспіль балістика, «Іскандери», зокрема. Чому переключився на цей вид зброї? Ну, власне, я думаю, що у ворога, по-перше, накопичений відповідний ресурс. Ми це знаємо, до речі, із даних Головного управління розвідки в тому числі. Ну і балістика, зокрема, теж, що стосується «Іскандерів», він використовується в тому числі з касетним боєприпасом, для того, щоб ворог намагається здійснити так, щоб було більше жертв. Ми це бачимо і, можливо, саме тому. Ну і, по-перше, те, що я сказав, а по-друге, те, що балістика, на жаль, сьогодні це те, що надзвичайно важко перехопити, зокрема на півдні. Тут уже наші сподівання на ті обіцянки, які я
впевнений, все-таки будуть виконані щодо зміцнення нашої системи протиповітряної оборони. І бачимо, що інша номенклатура ракет на сьогодні не використовується, тому що це перехоплюється нашими силами ППО, то ворог намагається бити саме тими боєприпасами, які сьогодні є найболючішими. Я думаю, що ця тактика може, звичайно, бути продовжена, але в будь-якому разі це до певного часу. Ми підсилимося, я думаю, що таких обстрілів стане менше. І є ще один нюанс, як кажуть, з Одеси дуже гарно видно Крим, і саме там, впевнений, від бавовни буде ставати менше тих пускових установок, зокрема іскандерів, які працюють сьогодні саме як знаряддя вбивства. Тобто за принципом ракета летить земля-земля. Тобто заплановане вбивство, отак вони працюють. Але цих установок, ще раз хочу сказати, буде ставати менше на території Криму. Яка ситуація в акваторії Чорного моря? Ну, власне, вона особливо не змінилася після крайньої масованої атаки, коли ворог використовував калібри. Тоді 8 ракет летіло по Україні, 6 було калібрів знищено. І, власне, ворог атакував з підводних човнів. Те, що він може сьогодні робити, навіть з акваторії порту Новоросійськ, де і знаходяться усі ракетоносії. Крім одного, один циклон, який ніколи не стріляв калібрами, не пройшов тестування, він знаходиться поблизу Севастополя. На чергування максимально не виходять, тому що розуміють, що є загроза для них, але планують, звичайно, якісь певні дії. Я думаю, що питання по Чорноморському флоту на сьогодні найголовніше. Не дати створити росіянам логістику для спорядження калібрами саме ракетоносіїв. Сили оборони над цим працюють. А чи спостерігається активність ворожої авіації в акваторії Чорного моря? І як щодо розвідувальних безпілотників? Чи помічається, як багато їх помічають на півдні? Ну, по-перше, вони є кожного дня. По-друге, фактично кожного дня ці розвідники збиваються силами протиповітряної оборони. Щодо тактичної авіації, вона є достатньо активною. І навіть з використанням так званого російського стелса Су-57. Але цей начебто п'ятого покоління винищувач, він, по-перше, його наші сили ППО бачать, що він вже не є невидимим. Це вітання російським конструкторам. І, по-друге, його можуть супроводжувати. Сподіваюся, буде і третя стадія, коли Су-57, наприклад, буде знищений над акваторією Чорного моря. Але активність проявляють доволі високу.